втрачено. Розійдися!
перебор. Потребна укрытие.
усім.
Усім бути на поготові. Thank you.
Ціль втрачено. Розійдемося. Thank you.
допомога!
Thank you.
краще не кажи, бо я заздрити почну. Дізнався, що хотів? Припій сам ніхріна не знає, але він згадав якогось Нестора. Нестор? Ха, все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП «Північ», ключі батя дасть. І не бійся хлопців, вони дикі, але симпатичні.
укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом.
ти мій улюблений? Ходять чутки. Ти скуповуєш такі нашийники. А де Соловей? Чого сам не прийшов? У нього інші справи. Може більше не вертатися. Я не збираюся за ним бігати, так йому і передай. А можеш щось розповісти про того, хто купує ці нашийники? Знайомий вчений. Йому з промзони пертися сюди западло, от і попросив про послугу. А що, йому нашийники, сталкерам робота, а мені відсоток. Все чесно? Ось, ще маю. Добре, зараз перешлю купони. А от і мій... Для тебе... Заглядай, притримаю для тебе найкраще. Що, як? Раніше всі на кордоні сиділи. От тільки син... Раніше... Чао. Проходь, будь-як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапші на вуха повісити, це гаразд. А нащо техніки в зоні потрібні? Щоб у твоєї волини покращити нову зброю, пофіксить стару. Я можу тобі чимось допомогти? Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно. Що ще за дигери? Сталкери до зони з артефактами йдуть, а дигери за усіляким хламом. Обладнання шукають, електроніку стару. Ті ж КПК убитих сталкерів. По ним сховок можна знайти. Там також хламу вистачає. Штовхають свої знахідки потім на великі, чи прямо в зоні. Мені, наприклад, запасні деталі завжди згодяться. От я з цими хлопцями й працюю. Що могло з ними статися? Наскільки мені відомо, вони вишукували сховки з КПК вбитих сталкерів. А там, сам розумієш, місць... Добре.
Звідки почати пошук? У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добром це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи. Ну, хоч хтось... Для тебе зроб... Щодо повтори... Я ж тобі все на КПК вислав. Щасти там!